Головне – це те, що вони збільшили випуск і ефективність своїх оцих комплексів. Крім того, є модифікація з додатковим двигуном, коли дозволяє літати не як звичайний ФАП з ОМПК, там на 60-70 кілометрів, а дозволяє літати там 90-100 кілометрів. Скоріше за все, була використана саме ця модифікація. Але ця інформація треба уточнити, тому що розуміння тим, що бахали і били по Запоріжжю,